там є ж така чмоня Дмитро Медведєв в Росії. Ну, так, я просто хочу нагадати, що він обіцяв в разі, якщо ми почнемо повертати собі Крим, а ми можемо вже стверджувати, що ми почали повертати собі Крим нарешті дієвими способами. Я сьогодні написав, що Джанкой, чуєш вибухи? Це так? Батьківщина повертається. Так, і я пропоную зараз, ми ж подивимось Дмитра Медведєва, правильно? Так. А потім я пропоную, я вже дав відео, встиг можемо подивитися. Ні, давайте якраз спочатку відео, давайте, якщо Дмитра відео готове, да, а потім Дмитра Медведєва. Извините, ребят, но это горит склад рядом с моим домом. Сегодня я, наверное, на работу не выйду. Взрывами повыбивало все окна в нашем доме. Потушить не могут. Вон видно на нем взрывы. Это прям вот рядом с селом старая ферма. И с нее вот это вот все горит. 6 утра. Утро начинается не с кофе. Извиняюсь. Трясутся руки. Это все от нервов. От що власне сталося. У нас, а чому на роботу вона не піде? Я не зрозумів. А? А чому на роботу вона? Ну, тому що вона працює на складах, напевно. А, ось чому на роботу я сьогодні, тому що така відмазка, типу, вона щось зірвалась, тому на роботу я не піду. Іди. Ну, русский, мабуть, не працювати. Іди. І от Дмитро Медведєв, я вам нагадаю, що він зробив, яку заяву він робив ще, здається, півтора місяці тому. Отдельный экзальтированный кровавый клоуны, которые там выскакивают периодически с какими-то заявлениями, еще и пытаются угрожать нам, имея в виду нападение на Крым и так далее. Хочу в связи с этим сказать, что совершенно очевидно, они понимают последствия таких заявлений, а последствия очевидны, что в случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстро и тяжело, укрыться будет очень сложно. Сказал Дмитрий Медведев, заместитель председателя Совета Безопасности России, не вынимая из рта члена вооруженных сил Украины. Вот. Ну что ты там, кочерыжка? Кочерыжка-пугатель. Как там сидится на бутылке тебе, нормально?